Іноземцям рекомендують покинути Україну. Так, зокрема, американський президент в ефірі телеканалу NBC закликав громадян США виїхати з України, допоки тут не почалося загострення воєнних дій. Втім, американці не панікують. Зокрема, у тернопільському баскетбольному клубі троє легіонерів продовжують тренуватися і готуватися до гри. І, як каже менеджер баскетболістів, питання, чи покинуть спортсмени Україну, ще не виникало. На даний момент залишаються. На сьогоднішній день ще всі залишаються. В середу в нас ще гра, поки що всі залишаються. Якщо буде якась інформація, то вона буде пізніше. Ну, зараз в середу ще в нас гра, тому до середи ще всі тут, а там будемо дивитися.